19 червня відбулося засідання 35-ї чергової сесії депутатів Мелітопольської районної ради. Розпочався захід з привітань. Так, голова районної ради Юрій Єсипенко привітав з днем народження депутата Запорізької обласної ради Олексія Неділька. Грамотами райради були нагороджені кращі спортсмени району. Заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу Сергій Кубрак та студент Таврійського державного агротехнологічного університету Іван Кубрак, які минулого тижня повернулися зі світової першості з гірьового спорту, яка проходила у французькому місті Ліон. Наші гірьовики привезли зі змагань золоті медалі та звання чемпіонів світу. Після депутати запропонували внести до черги денної додаткове питання про зміну регламенту роботи районної ради. Прийняти змінення в закон о місцевому самоврядуванні, стаття 55 пункт 4, там змінення по звільненню голови районної ради. Там в нормі чітко виписано, що 2/3 голосів не потрібно для звільнення голови районної ради. І тому комісія засідала по ініціативі Олександра Григорьовича Перцевого. Комісія засідала, посмотрели, дійсно йде несоответствие даного вопроса нормам законодавства, нормам закону. Поэтому этот вопрос вносится на сессию. Комісія рассмотрела вопрос юридически, закон у Олександра Сергеевича є. Надо винести, поставити на голосування этот вопрос і зняти норму 2/3 голосів. За цю пропозицію депутати голосували декілька разів та врешті-решт підтримали її, після чого проголосували і за внесення відповідних змін. Також на сесії затвердили розподіл державних дотацій між районними установами та сільськими радами. На районному рівні кошти отримують Центральна районна лікарня – 131,3 тисячі гривень, ПМСД – 81,9 тисячі гривень і територіальний центр – 58,6 тисяч гривень. Сільські ради отримують в загальній сумі 750 тисяч гривень. Значить, всі сільські ради ми обрахували так, щоб з урахуванням тих заходів, які вони проводять, вони вийшли на один фонд місячної незабезпечення. Також місцеві парламентарі затвердили розподіл 129 тисяч гривень вільних залишків районного бюджету. 20 тисяч гривень на поточний ремонт аварійної покрівлі Мирнінської школи, 15 тисяч на пільгові медикаменти та 39 тисяч на пільгову пенсію, 25 тисяч на виплату заробітної плати підприємству Фруктовської сільської ради і 30 тисяч на виплат пов'язані з переселенцями з Донецької та Луганських областей. На сесійному засіданні повідомили, що фракцію партії регіонів залишили 6 депутатів. Також розформована депутатська група «Мелітопольський район. Наш край», яку очолював Олександр Мурдик. І сформована нова міжфракційна група «Аграрії Мелітопольщини» на чолі з Геннадієм Приносом. Окрім цього, депутати внесли доповнення та уточнення у попередні рішення райради та затвердили питання стосовно сплати частини прибутку в бюджет району комунальними підприємствами райради. Після розгляду та прийняття відповідних рішень по всім питанням черги денної сесійне засідання було оголошене закритим. Є... 19 червня голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик та його перший заступник Олександр Баша від підприємців району та депутатів райради передали до Мелітопольсько-Василівського об'єднаного військкомату допомогу мелітопольським військовим, які беруть участь у антитерористичній операції у Донецькій області. Небайдужі мешканці району зібрали для військових продукти харчування та предмети побуту. Довгоочікуваними для військовослужбовців стали 10 портативних радіостанцій, які придбав приватний підприємець, депутат райради Анатолій Раков. Благодаря Анатолію Олександровичу Ракову і скромним можливостям нашого трудового колективу був приобретен комплект із 10 портативних радіостанцій. Ми сподіваємося, що ці средства зв'язку допоможуть нашим проводити успішно бойові свої задачі, які, в свою чергу, спасуть життя їм, їх товаришам, а також мирним жителям. Такому подарунку військові неабияк зраділи. У нас от то, що потрібно. Дай Бог вам здоров'я.
За словами командира відділу зв'язку Мелітопольсько-Василівського об'єднаного військового комісаріату Олексія Петрова, наразі для військових радіостанції є вкрай необхідними. Я вважаю, для наших ребят золотой груз – це 10 радіостанцій Кенво-2000. То, що ми просили, це розкошні радіостанції, нові, скоріше всього, випуск цього року, модель цього року, вона облегчена. Це радіосканер. То есть радиостанция фактически специально создана для силовых структур, для армии. То есть это будет роскошным подарком нашим ребятам. Військові щиро дякують всім, хто не залишається байдужими до долі країни. Огромное спасибо еще раз всем предпринимателям, которые откликнулись на нашу просьбу. Потому что мы должны сейчас прекрасно понимать, что мы просим не помочь в проведении какого-то детского турнира по футболу. Мы просим помочь нашим ребятам, которые находятся на войне. В свою чергу меценати зазначають, що кожен українець може по мірі власних можливостей підтримати армію. Каждый сознательный гражданин должен сейчас уже участвовать хоть чем, хоть словом, хоть делом, хоть рублем. Я считаю, что любой человек, ребенок картинка, бабушка молитвой, чтобы только поддержать тех ребят, которые находятся там, им очень тяжело, им нужна поддержка. Они должны знать, что они сражаются там не зря, что, в принципе, на кону свобода и независимость нашего государства. Олексій Петров розповів, що у комісаріаті намагаються максимально скоротити час отримання допомоги військовими та уникнути корупційних схем. Приїжджаємо до підприємця, він говорить: господа, я готов допомогти, давайте мені счет на, там, к примеру, дві радіостанції, я їх покупаю, получаю, вам привожу. Тобто ми сокращаємо вот эту вот цепочку і исключаємо, фактически до нуля исключаем вариант какого-то мошенничества, какого-то еще каких-то домыслов, что деньги пошли не туда, куда нужно. Всі, хто бажає підтримати військових, можуть звертатися на контрольно-пропускний пункт Мелітопольсько-Веселівського військомату. Бійці, що захищають країну, будуть вдячні за будь-яку допомогу. Огромне вам спасибо. Червня пройшла зустріч голови районної державної адміністрації Олександра Мордика з підприємцями району. Також на засіданні були присутні представники територіальних органів виконавчої влади та структурних підрозділів райдержадміністрації. По першим трьом питанням, винесеним на порядок денний, доповідав заступник голови райдержадміністрації Дмитро Єрмоленко. Насамперед, він повідомив інформацію про стан розвитку підприємництва на території району. Статистичні дані на території Мелітопольського району працює 210 малих підприємств. Численність найомних працівників малих підприємств складає 1435 чоловік. Це все жителі нашого району. Об'єм реалізованої продукції, товарів, услуг малих підприємств складає 47% общого об'єму реалізації по району. Найбільший удільний вес в малом предпринимательстве имеют физические лица от предпринимателей. По данным Мелитопольской налоговой инспекции, по состоянию на 1 апреля количество физических лиц предпринимателей в районе составляет 2374 человека. Також він розповів присутнім про майбутні зміни до Конституції України, які торкнуться і підприємницької діяльності. Конституционные изменения коснутся децентрализации власти, передачи властных полномочий на уровень территориальных громад городов, сел, районов. Один из главных вопросов конституционной реформы – это конкретные изменения отношений между центром и регионами. Основные властные полномочия будут переданы на места, то есть на уровень городских, поселковых и сельских советов. Однак найбільш бурхливо присутні обговорювали відновлення роботи Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. В учасників заходу виникло чимало питань стосовно нюансів її роботи. Перш за все, їх зацікавили права та повноваження Координаційної ради. Відповісти на це питання визвалась учасник засідання Наталя Бернага. Координаційний совет має право тільки рекомендательного характеру. Давать ответы. То есть, ну вот как в областном координационном совете рассматриваются вопросы, обращается предприниматель, выносится этот вопрос на уровень, обычно замгубернатора присутствует на этом координационном совете, выносится на уровень, обсуждается, допустим, какой вопрос рассматривается, энерго, что там, у кого какие проблемы,
і Координаційний совет рекомендує. Відповідаючи на запитання підприємців, голова райдержадміністрації Олександр Мордик висловив впевненість, що у перспективі Координаційна рада допоможе вирішити багато важливих питань. Однак на організацію її роботи потрібен деякий час. Понятно, значить, що, наверное, для того, щоб этот совет начал работать ефективно и нормально, надо пройти какой-то період, какие-то, наверное, будут там, может быть, ошибки, там, их по ходу придется исправлять, нарабатывать опыт, перенимать опыт там, где этот координационный совет уже действительно работает и работает эффективно. Смотреть, значит, как они работают, что, как они выстраивают, значит, взаимоотношения, значит, между структурами, скажем так, различными. Також він проінформував, за яким принципом було складено попередній список учасників, які увійдуть до складу ради. Коли ставили значить, задачу була наступним образом поставлена. Посмотрите, значить, що координаційний совет вошли предприниматели різних направлень своєї діяльності. Тобто це торговля, предприниматели торговлі. Якщо це предприятие промышленности, значить, представители от промышленности, якщо це перевозчики, которые занимаются пассажирскими, там, транспортом, представитель от этой группы, от этой категории и так далее. Вот такой принцип, значит, будет формирование. Если у вас есть другие предложения, пожалуйста, если кто хочет сейчас и скажет, что я хочу принимать участие в работе Координаційного совета, вопросов нет. У підсумку обговорення було вирішено відновити роботу Координаційної ради. Олександр Мордик запропонував підприємцям підготувати список актуальних для них питань у письмовому вигляді та розглянути їх вже на першому засіданні ради. Окрім цього, на засіданні були розглянуті й інші теми, такі як стан пенсійного забезпечення району за 5 місяців поточного року, надходження до місцевого бюджету податків від суб'єктів підприємницької діяльності, а також залучення безробітних до підприємницької діяльності та створення нових робочих місць.